Добрий вечір. Сьогоднішні дні для України є визначальними. В ці лютневі дні визначається, чи буде Україна в майбутньому вільною, незалежною українською демократичною державою. Наш народ проходить великі випробування на зрілість, на бажання жити в вільній демократичній державі і на самоствердження і на показ власної гідності. В Україні відбуваються революційні події, які вже охрестили революцією гідності. Все почалося з прагнення українців бути в європейській сім'ї. Прагнення українців для того, щоб Україна, керівники української держави підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. На жаль, сталося так, що керівництво України знехтувало волею українського народу, домовилося з керманичем Кремля Володимиром Путіним і вирішило проігнорувати підписання угоди про асоціацію на саміті Європейського Союзу у Вільнюсі. Окрім того, в брутальний спосіб в ніч з 29 на 30 листопада були розігнані студенти і молодь, які мирно протестували за своє майбутнє. Після чого в Україні почалося піднесення і справді Євромайдан, який на той момент фактично вже згасав, відновився з новою силою. Люди масово поїхали до Києва, відбулося багато віч у Києві, де були сотні тисяч людей, відбувся марш мільйонів, де дійсно вийшли на площі, на вулиці Києва і на площу, на Майдан Незалежності і на Європейську площу вийшли більше, ніж півмільйона людей. Події, які відбуваються зараз, вони є трагічними, але вони є символічними. Тому що останніми днями, починаючи з січня місяця, в Україні мирний протест, на жаль, перетворився в криваві події. В Україні пролилася кров. Вперше за 22 роки незалежності. Загинули люди 22 січня, на День Соборності, вперше загинули люди. До цього в січні місяці почалися масові попирання прав людей, масові катування людей, які попадали до рук правоохоронців, або до відповідних ескадронів чи бригад, які були сформовані українською міліцією. І маса людей отримали тілесні ушкодження і зазнали катування. Зараз, протягом останніх днів, відбуваються надзвичайно трагічні події. Загинуло вже понад 100 людей. Близько тисячі людей отримали поранення. Це є надзвичайним злочином проти людства і людяності, який застосував режим Януковича. Все відбувалося без посередньої вказівки Януковича і його сім'ї. Міністра внутрішніх справ Захарченка, Клюєва і інших представників Кабінету міністрів. Зараз, станом на сьогодні, ситуація революційна є не тільки у Києві, а також в регіонах України. У Львові, Тернополі, Франківську, Луцьку, Закарпатті, Хмельницьку, Вінниці, Полтаві, Черкасах. На жаль, в багатьох моментах ситуація виходить з-під контролю. Зокрема, люди масово захоплюють адміністративні будівлі, виганяють звідти правоохоронців і знищують чи палять папери, які є в міліції. Так, зокрема, сталося у Львові. У Львові в ніч з 18 на 19 лютого люди, активісти, захопили приміщення обласної адміністрації, прокуратури, управління внутрішніх справ, управління Служби безпеки України. Зокрема, в прокуратурі і в міліції під час захоплень людьми було спалені дуже велика частина документації. Але, за інформацією, яку ми маємо, в Службі безпеки України у Львівській області, ще до приходу активістів, працівники Служби безпеки почали палити папери. Це є дуже символічний знак, який, власне, вказує на те, що влада, чи представники влади Служби безпеки вже не вірять про те, що влада утримається. Це дуже символічно, тому що так відбувалося в 89-91 році, коли йшла Оксамитова революція і коли обком партії
ще тоді Радянського Союзу, і КГБ також масово вивозили в Москву документацію і масово її знищили. Єдине, що тоді вони мали набагато більше часу. Станом на сьогодні, фактично, на Львівщині, Тернопільщині, Франківщині, на Волині, в багатьох містах центру і областях центру і заходу України повністю повнота влади перейшла до народних рад. Народні ради взяли на себе відповідальність, ну, зокрема, так, як це на Львівщині, за стан справ. Тому що дійсно ситуація почала виходити з-під контролю, і революційні події в багатьох випадках почали переходити, мали шанс перетворитися в погром. І завдяки діяльності народних рад, власне, цього вдалося уникнути. Також, за нашою інформацією, спеціально на західній області України, зокрема до Львова, поприїжджали провокатори, тітушки так звані, безпосередньо з Харкова, які багато в чому провокували, багато подій і багато тих неприємних речей, які відбулися. Ну, зокрема, мер Львова Андрій Садовий назвав те, що відбувалося у Львові з 18-19 лютого, гуманітарною катастрофою. І дійсно, це був, з одної сторони, безумовно, це був гнів людей. Гнів людей на владу, і він вийшов, власне, стосувався представників правоохоронних органів, представників прокуратури, яка останнім часом, на превеликий жаль, не виконувала функції прокуратури української, а чітко була бойовим загоном прокурора Пшонки і оскаржувала усі рішення органів місцевого самоврядування, які відбувалися протягом останнього часу. Доходило дійсно до абсурду, коли рішення про суспільно-політичну ситуацію Львівської обласної ради, районних рад, міських, сільських рад прокуратура оскаржувала. А це взагалі доходило до маразму. Безумовно, це люди знали, люди читали про це в пресі, люди про це слухали, і дійсно цей гнів людський, він вийшов і в стосунку до прокуратури, і до захоплення на будівлі прокуратури, і інших речей. Але багато речей, звичайно, були, які, мабуть, вартувало би уникати, які би потрібно було припинити. Станом на сьогодні у Львові ситуація нормалізувалася, і контроль над ситуацією Львівщини відновлюється Львівською обласною радою та Львівською міською радою, загонами самооборони і активістами громадськими, які несуть патрулювання вулиць разом з представниками міліції, і які роблять все для того, щоб ситуація була контрольована. Дуже символічно, що представники самооборони в ніч з 18 на 19 лютого уберегли від погромів Генеральне консульство Росії в місті Львові та епіцентр. Тому що дійсно була інформація, що був далекоглядний план, щоб було розгромлено Генеральне консульство Росії у Львові, і це давало би певні підстави для Російської Федерації робити відповідні речі. Також дуже знаковою є ситуацією, коли сьогодні в місті Хмельницьку на сесії Львівської обласної ради був арештований голова служби безпеки, управління служби безпеки у Хмельницькій області. Арештований за те, що він давав наказ стріляти, відкривати, застосовувати вогневальну зброю проти людей. В результаті чого один протестувальник, 20-річний хлопець, був вбитий, а троє чи четверо протестувальників знаходяться в важкому стані у лікарні. І дуже символічно, що прямо на сесії Хмельницької обласної ради військова прокуратура арештувала цього горе-есбіста, горе-керівника Служби безпеки і забрала на проведення слідчих дій і утримання в слідчому ізоляторі військової прокуратури. У Києві ситуація зараз є надзвичайно складною, і дійсно зараз вирішується доля України і у Києві, і у Львові, і по цілій Україні. І маємо велику надію і сподівання на те, що той героїзм, безпрецедентний героїзм, який проявляє український народ, які проявляють українські громадяни, він, безумовно, закінчиться успіхом, він закінчиться перемогою,
і Україна буде вільною та демократичною державою. Дуже символічно, що сьогодні вже відбулося перше засідання українського парламенту, де було 239 депутатів, які фактично, не дивлячись на шалений безпрецедентний тиск Януковича і його банди, прийшли, тому що багато мажоритарників, багато регіоналів були останнім часом під шаленим тиском. Як ми пригадуємо, ще недавно, декілька тижнів тому, регіонали вже готові були, багато з них, проголосувати за компромісне рішення разом з опозицією. Але тоді особисто Віктор Янукович приїхав у парламент і погрозами, пригрожуючи депутатам, що він їх всіх закатає під асфальт, зупинив рішення власної фракції, Партії регіонів, голосувати разом з опозицією. Як ми бачимо, багато депутатів зараз виходять з Партії регіонів і, відповідно, голосують разом з опозицією, бо розуміють, що ситуація в Україні зайшла занадто далеко. Дійсно, на 22-му році незалежності України в Україні лиється кров, вмирають люди. Здавалося б, в мирний час. Фактично, в Україні зараз йде війна. Але це не громадянська війна, як це хоче дехто представити. Це є війна влади чи частини влади на чолі з Януковичем проти власного народу. І я переконаний, що жодна влада ніколи не перемагала, воюючи з народом. Переможе український народ. Інше питання, що Янукович відійде. Інше питання, що якою ціною, і найгірше, скільки ще може бути пролито крові через маніакальне бажання Януковича, його сина Олександра і його членів сім'ї залишатися при владі і далі грабувати Україну. Надзвичайно прикро, що багато, здавалося б, старших і мудрих людей, які представляють, які зараз є народними депутатами, які є при владі, до цього часу не розуміють всієї складності ситуації. Бо знову ж так, як виглядає, що ні Янукович, ні його оточення, мабуть, до останнього часу не розуміло складності ситуації, але не розуміло, що Євромайдан це є волевиявлення людей, це є бажання людей жити в вільній, незалежній Україні, яка є членом європейської сім'ї з високими європейськими стандартами. Вони до останнього часу, мабуть, вважали, що Євромайдан це є якийсь спецпроект, який, як вони стверджували, є якимось проплачений. Я думаю, останні події вже і їм відкрили очі на те, що ніхто не буде вмирати за гроші, що люди, українці, готові навіть віддавати своє життя задля майбутнього своїх дітей, задля майбутнього своєї держави. Але так виглядає, що сам Віктор Янукович або є кимось зазомбований, або він, ну, таким був з самого початку. І, власне, ці його відсидки в тюрмах, і це його бачення, погляд на світ як колишнього ув'язненого, вони, мабуть, дають свій відбиток на сьогоднішню ситуацію в Україні. Дуже цікавим і символічним, звичайно, був момент у Луцьку, коли громада хотіла заставити новопризначеного губернатора Волинської області Башкаленка написати заяву про звільнення. Ну, ми бачимо, що цей представник Партії регіонів залишився далі твердолобим прибічником Януковича, який абсолютно неадекватно не оцінює ситуацію, який не розуміє, що гинуть люди, і він відмовлявся зробити це на вимогу громади. Після чого він був на сцені, прикутий наручниками до сцени, представниками активних радикальних протестуючих. І навіть в такій ситуації він відмовився це зробити. Тому досить дивною є така позиція людей, тому що більшість тверезомислячих людей, більше тверезомислячих чиновників, які навіть до останнього підтримували діючу владу, після того, як масово почали гинути люди, вони почали робити свій вибір.
не почала свій вибір робити разом з народом. І станом на сьогодні багато не тільки представників влади, чиновників, представників міліції, але й представників правоохоронних органів оголосили про свою підтримку народу і оголосили про те, що присягу вони давали не президенту, а вони присягу давали народу України. Це сталося у Львові, в Тернополі, Франківську, Луцьку, Закарпатті, в інших містах. Тому я думаю, що вже ближчими днями ситуація мала би в Україні піти на покращення, мав би статися перелом в сторону української опозиції і в сторону українського народу. Сьогоднішнє засідання Верховної Ради також є цьому підтвердження. Але знову ж, сьогодні є велика небезпека того, що Янукович і його кліка, як поранені звірі, можуть приймати всякі неадекватні рішення чи всякі неадекватні речі. Ну, зокрема, як сьогоднішній наказ виконуючого обов'язки міністра Захарченка про те, що працівники органів міліції можуть офіційно використовувати вогнепальну зброю проти протестуючих, що абсолютно не відповідає ні Конституції України, ні чинному законодавству. Щодо останніх подій, які відбувалися у Львові, власне, дуже є складна ситуація і дуже небезпечна ситуація з тим, що понад 1200 одиниць зброї були під час захоплення і головного управління міліції, і міського, і районних відділень, як міста Львова, так і по області, були захоплені і зникли у невідомому напрямку. Сьогодні головний міліціонер Львівщини, начальник управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області Олександр Рудяк закликав активістів здавати зброю. І станом на сьогодні частина зброї вже повернута до райвідділів міліції, і ми сподіваємося, що цей процес буде тривати і далі, і що вдасться усю зброю, яка була вилучена чи захоплена під час подій з 18 на 19 лютого у Львові, повернути в належне місце для того, щоб вона зберігалася, для того, щоб вона ніколи не була застосована. Тому що ми бачимо, що застосування зброї веде до масових жертв, веде до крові, веде до позбавлення життя багатьох українців. І я дуже сподіваюся, що у Львові цю ситуацію вдасться налагодити і на руках в людей не буде, власне, необлікованої зброї і не буде цієї зброї, яка вийшла з міліції. Я переконаний, що Україна буде вільною незалежною державою, демократичною, в складі європейської сім'ї, і я переконаний, що Євромайдан переможе.